І традиційно о цій порі підводимо підсумок бойових дій на фронті. Про це нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Доброго ранку, Світлано, героям слава! Які підсумки бойових дій на фронті протягом тижня, що минув? Протягом минулого тижня відбулося 1198 бойових зіткнень. Найактивніше минулого тижня російські окупанти наступали на Покровському напрямку, де тривали важкі бої. На Харківському напрямку протягом минулого тижня відбулось 40 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця та Тихе. На Куп'янському напрямку протягом минулого тижня відбулось 84 атаки російських окупантів. Сили оборони України відбивали штурмові дії противника неподалік рік Голубівки, Піщаного, Лозової, Кругляківки, Новоосинового та Вишневого. На Лиманському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня зупинили 125 атак російських загарбників в районах Греківки, Новомихайлівки, Ямполівки, Новосадового, Тернів та Зарічного. На Сіверському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 13 атак російських загарбників поблизу Виїмки, Іванодарівки та Білогорівки. На Краматорському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 12 атак загарбників, які намагались просунутися вперед в районах Ступочок, Білої гори, Григорівки та Часового Яру. На турецькому напрямку протягом минулого тижня ворог здійснив 26 безрезультатних атак неподалік Турецька, Щербинівки та Неліпівки. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня зупинили 328 атак російських окупантів в районах Воздвиженки, Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Красного Яру, Миколаївки та Селідового. Ворог активно задіював для ударів на цьому напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 270 атак в районах Гірника, Новодмитрівки, Максиміліанівки, Георгіївки, Дального, Катеринівки, Зоряного, Гострого та Антонівки. На Времівському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 73 атаки на позиції українських військ в районах Новоукраїнки, Богоявленки, Великої Новосілки та Золотої Ниви. На цьому напрямку ворог активно залучав для ударів на цьому напрямку бомбардувальну авіацію. Протягом минулого тижня на Оріхівському напрямку українські воїни відбили 11 атак біля Роботиного, Малої Токмачки та Новоданилівки. На Придніпровському напрямку українські воїни протягом минулого тижня відбили 29 атак російських загарбників. Сили оборони України продовжують ведення операції у Курській області. Російські терористи продовжують обстрілювати власні населені пункти та власну територію. Відтак, протягом минулого тижня російські війська завдали по території Курщини 208 авіаційних ударів, застосувавши близько 4 сотень керованих авіаційних бомб. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України 13 ракетних ударів, задіявши 21 ракету. Також 606 авіаційних ударів, зокрема, скинули 1006 керованих авіаційних бомб, здійснили близько 30 тисяч обстрілів, а 1005 із них – із реактивних систем залпового вогню. Світлано. Дякую, Андрію. І розкажіть нам, будь ласка, про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень. Світлано, за минулий тиждень загальні втрати ворога склали 10520 російських окупантів. Українські воїни знищили також 66 танків, 244 бойових броньованих машин, 256 артилерійських систем, 8 реактивних систем залпового вогню, 6 засобів протиповітряної оборони, 512 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 573 автомобілі та 66 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Збройних сил України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, Андрію! Віримо у сили оборони та завжди чекаємо хороших новин з фронту. З нами був Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, підсумував ситуацію на фронті за тиждень, що минув.